на дотик на дотик про Кирилівку, особливо з нагоди того, що 23 квітня 2024 року президент України підписав указ про призначення пана Івана. Володимировича Малеєва, начальником Кирилівської селищної військової адміністрації Мелітопольського району Запорізької області, власне, пан Іван виконував обов'язки голови, а тепер створена селищна військова адміністрація, Тепер начальник селищної військової адміністрації. Що з Кирилівкою на третій рік повномасштабного вторгнення, і на на жаль, на третій рік окупації, якщо можна. Давайте пригадаємо 24 лютого, що було перед тим, наскільки були готові, що так швидко зайде ворог, і як реагували тоді? На жаль, да, 24 лютого, друга половина дня, вже Кирилівка була на окупованій території. Тобто ворог вже пройшов до Мелітополя, і ми вже були за лінією зіткнення. Тому це з першого дня війни, початку війни, да, Кирилівка опинилась в окупації. Тяжко морально було. готові були, морально, хоча б. Ніхто ж не сподівався, ми не чекали цього. Так. Ми просто в це не вірили. Не вірили, але коли зранку ми почули вибухи, почули, що твориться, зв'язувалися з колегами. Я позвонив колегі своєму меру Інічська. Угу. Він каже: да, у нас уже є. І оце ж вони пішли, пішли, пішли. І ще зв'язок тоді був. Зв'язок був, да. Був зв'язок. У нас був прикордонний загін, вони вийшли, хлопці зразу поліція mm -hmm. повиїжджала, все. Тобто селище, громада залишилась без силовиків, будемо mm -hmm. казати так. А, вони отримали команду, вони повинні були вийти, смислу не було їм там залишатись. Mm -hmm. Тому Нерівніся. якби mm -hmm. всі ці проблеми зразу обрушились на наші плечі. І коли вже тут під Васильівкою були важкі бої, це на другий, на третій день. Не було світла. Нема ага. світла, нема води, є, звісно ж, проблеми, нема хліба, нема магазини пусті, починають люди нервні, нервувати. Тому перша задача була влади це забезпечити всім необхідним. Що ми робили? Нам, мабуть, мабуть, пощастило, що ага. нам. Три місяці ми змогли проробити в окупації при цьому при всьому, тобто і налагодили на... і виробництво хліба, хліб, і хліб так, так хлібоводу нас... те, що головне, і до хліба у нас був Якимівський хлібзавод, який, ага. на жаль, не зміг самостійно. Ми допомогли навіть хлібзаводу, тобто в них не вистачало дріжджів, не дріжджів не було, не так. було солі. У нас дельфінарі якраз завезли сіль туди, ми попросили півтони солі, відвезли туди, там дріжджі понаходили, все запустили хлібзавод. Ага. А поміж того, що у нас були свої, у нас в столові шкільні їдальні, там у нас були візде, вони були селищної ради. Тобто був запас продуктів, було, і ми могли там ще випікати. Ми домовились нам районна рада на той час, то також яка ще ставалась в окупації ага, наша. Ага. Допомогла з мукою, ми налагодили, запустили хліб, почали добилися, все ж таки подали на селище воду, тому так. що е, знайшли генератори, запустили, почали подавати воду, потім зі світлом галатилося все. Але знову ж таки не було зв'язку, не було ГСМ, не було нічого. Люди не отримували пенсії. У нас е, був такий момент. Е, Да, російські військові до нас заїздили, не скажу, що дуже часто, вони uh -huh. заїздили. Uh -huh. Вони заїдуть там днем 2-3 години, обшуки там то -се, по селищній раді, по поліції везде проїдуть, або поїдуть там на погранзаставу, або на Бірючий, до нас заїдуть, uh -huh. постращають, постращають і поїдуть. Тобто uh -huh. ми працювали, можна сказати, як і працювали. Uh -huh. да? uh -huh. На нас не було такого вліяння, великого uh -huh. тиску uh -huh. не було, тому ми робили свою роботу. І от uh, у нас дві заправки. Uh, і на одній виявилась кількість ГСМ. ГСМ uh -huh. да, і ми зв'язалися з керівництвом цих заправок, і ми тоді цей ГСМ передали. Я прийняв собі отчет, uh -huh. потім uh -huh. передав на комунальне підприємство. Ми його реалізували людям, і ці гроші через почту виплатили людям пенсію. І таке uh -huh. було. А тут уже «Укрпочта» погасила е, цю компанію е, гроші, тобто uh -huh. працювали навіть так. — Доводилося, da, Так, і там ще були у нас ці люди інваліди, uh -huh, матері-одиночки, uh -huh, які uh -huh. також соціальні, да, соціальні виплати uh -huh. також ми питалися зробити таким образом. Тобто ми допомагали там нефтепродукту, допустимо, uh -huh, а вони uh -huh. тут уже між собою розраховувалися. Да, так бартери такі, да, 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 бартери і гроші. Ne, із... Понятно, що це не вийшло. Ну от за місяць ми, наприклад, виплатили там пенсії всім. Нашим практично всім пенсіонерам. У нас три селища: Атманай, три, два старостата і Кирилівка. Тобто ага. Атманай, Охримівка і Кирилівка. Тобто ми от со старостами, команда працювала в повному злагодженому. Ну, ну розуміли да, всі, що місті, треба. Да, Кирилівка найбільша. Так, ага. так, так. так. Ага. Кирилівка, як центральна. Ага. Ну, Атманай, от і ми, і... Да, ага. ми розподіляли між старостатами все, і допомогу. Потім ми почали. Займатися евакуацією людей, mm -hmm. вивозили шкільними автобусами людей сюди на Запоріжжя, а сюди завозили гуманітарну допомогу. Ага, також автобуси, також автобуси. роздавали, також її розподіляли між старостатами, між, між мешканцями. В основному це були не пенсіонери і мало да, тому що на всіх у нас не вистачало, але якби допомагали. Ну, і сподівалися, що все-таки буде звільнення. як всі Чекали Чекали кожного, що, дня, от, чекали так. кожного дня. У нас вже були дати, на коли ми будемо святкувати перемогу, ми так. готувалися. Так. Але так вийшло, що на жаль, цього не сталося. і… Навпаки, eh, погіршилося да, все да, значно. Да. І от ровно 24 травня, це три місяці ми попрацювали нас. Заарештували Ага, і ви потрапили в полон. Да, так, Ну це другий раз, а ну, в принципі так. Да, 24 травня. Це ж а э, перший э, раз був ще з самого початку? Э, перший раз да, був теж 17 апреля до 22 апреля. — 5, п'ять суток. Нема держав. Да. Ну це так, а не устрашаючи, щоб ага. працювати з ними, щоб ага. роботи, то є таке було. Да. Якраз я знаходився зі своїм колегою там <гум> в одній камері Був теж. І він п'ять суток, і я п'ять суток. Ну він трошки раніше вийшов раніше я. Позже вийшов, позже. Ну, це вони змушували до колаборації. Так, так. Колега теж не погодився. Ні. Ну і потім відпустили, і склалося враження, що далі може бути. В перший раз ага. мене якби продержали, чого не хочете працювати, давайте. ну не, Чому ага. не хочете з нами працювати? Я кажу, ну, продати я не люблю, я ви ж не любите. Чому? Були моменти такі, які. Uh, у мене були доводи, які зрозуміли. Родителі uh -huh. мої погибли, поэтому uh, убили моих как я кажу, ви біли моїх родителей, як я можу з вами работать. Ну, таке було. Вони uh -huh. зрозуміли, как бы що нічого не вийде, і они как бы мене перший раз отпустили, відпустили, отпустили, а другий uh -huh. раз вже uh, були попередження, дзвонили комендатура, що ви там наведіть порядок, у вас крізь флаги висять, школи садики uh -huh. не працюють, що це таке. Uh -huh. Uh -huh. Якби будто і десь працювали там, на окупованих uh -huh. територіях в той час, такого не було ніде. Uh, Але флаги висіли, навіть... Українські прапори. Да. Uh -huh. Так, так, так. І, uh, uh, да, сей, да, і ще виходили, 9 травня не виходили там з георгівськими uh -huh. лентами, кої-які. Uh -huh. Ми їх теж пробували об'ясняти їм, що цього робити не треба. Пожалувались, написали, комендатура uh -huh. предупредила. Ну а потім оце ж 24 травня приїхали, і нас троїх мого начальника відділу культури. Настроїх заарештували. продержали <гум> місяць, читай. У ну, кого більше, кого менше. Ну, 25 Там вже суток. Ж. Там... Ні, а в другому місті mm -hmm. вже там. Там все було набагато серйозні. серйозні так. Да. І там вже ви були не зі своїми, там вже окремо камерах. Один були. сидів в mm -hmm. камері цілі, 25 суток, нікого не бачив, біл, білого світу не бачив. Тобто лампочка круглої сутки. Там в окні була щулочка, тут можна було зрозуміти, коли день, коли ніч, а так. І це ну, на території України, чи ви не знали так, навіть знали? Що... Да, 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 да. Як відбулося звільнення? Uh, я так скажу, на 11-й сутки був допит. От uh -huh. 11 суток я сидів просто, можна сказати. Був допит, і він був один. Ну, З uh -huh. пристрастям, все. І якби коли ми uh, розмовляли... Це був чеченець, uh -huh. да, він, uh -huh. ну так. Да, і він каже, а, коли я йому об'яснив свою позицію, сказав, що я не можу і не буду. Є зна в мене певні причини. І він каже: я не бачу причин тебе тут затримувати, будем, тобто буду розмовляти з керівництвом, щоб тебе випустили. Тоді, звісно, у мене. А, Виникло, що це знаєте, минута як час проходила, тобто uh -huh. чекаєш кожної хвилини, що тебе ось зараз випустять. А випустилась на 25 п'яті сутки. І, звісно, це ж через на 25 п'яті сутки надзиратель заглянув, каже, готовся, зараз тебе будемо відправляти. Ну і я зрозумів, що будуть випускати. Тож uh -huh. він зайшов вже без балаклави. Кажу, знаєш мене. Кажу, так, да, узнає. По голосу. Я ж його не бачив. ну, бачив так. Балаклава. А спочатку це... балаклаві, так да, да, це да, допити. Да. Каже, все, будемо відправляти тебе додому. а То мене випустили на двадцять. А це шут. з ним була та розмова, що про рибу, Червоне про море, да, що він да, сказав. Да, Розкажіть, да. це важливо. Коли ну, починалося, що типу у них вже свої поняття, своя віра, да, вони кажуть, у нас в Чечні, я з другого почну. Ага. Да. Каже Чечня, а ні, він каже, не будеш роботи, от ми зараз тебе виведемо, розстріляємо, да, і тебе через три дні всі забудуть. Ага. А що так? Каже, у нас похорони кожного дня, і кожного дня у нас по, -по обичаям, хоронять три дні людину. Ага. Три дня. І от перші два дні балакають, а на третій день вже балакають типу, а в мірському, вже за нього забувають. Забуть. Так само і за тебе забудуть. Ага. Каже, ми пройшли дві війни вот за эти две войны, говорит, чтобы ты понимал, у нас тоже был такой курорт, как у вас тут Кириловка. И чтобы ты понимал, тоже красную рыбу ловили, черную икру ели, все люди приезжали отдыхать. Сегодня этого курорта нет, сегодня просто в село. Я говорю, ну и к чему вы меня склоняете? Угу. То есть сегодня Кириловка, которая процветала, туда ехала, вся Украина. Не только Украина, сегодня, сегодня вы мені розповідаєте про что. Так, да, була така розмова. Тобто він сам визнав, що там в Чечні, де була теж унікальна, там ж унікальна природа. Так, там так, так, Господь так. дав унікальні можливості для розвитку, а прийшла русня і, і все. Ну тобто, він підібрав не той аргумент, виходить. Ну, мабуть, так. Але це щастя, це те, що так склалося. Так, так. І куди вони вас, вони вас депортували? Чи як це було? Ні, мене відпустили. Відпустили. Я добрався до Кирилівки. Я ж коли йому сказав, що працювати не буду, у мене батьки загинули, загинули на той стороні. Я навіть на похорони не попав. Він каже, як не попав? К родителям на похорони не попав, а ага. ні, не попав. Це неправильно. Коли він мене випускав, він каже, поїдь, привідай Ага. Я кажу, тобто я можу виїхати. Він каже, так, да. ти ага. вольний чоловік, робиш, що хочеш. І в принципі, якби був повод виїхати, ага. і я. Ну, неспокойно, звісно. Ну, звісно. Переживав, тому, але виїхав. Вірити, Русня так. та, та виїхав. таке. Ага. Виїхав і 17 іюня мене відпустили, і 22-го я вже був тут в Запоріжжі. Угу. З 22 червня 22-го року ви вже тут. Так, ви так, вже так, Новий так. Запоріжець, так, так. так але Кириловець в будь-якому разі. А всі евокаційні автобуси, про які ви почали говорити, скільки встигли вивезти людей? Ну, Помімо автобусів, багато людей виїжджало своїм транспортом, а це виїжджали ті, у кого транспорту не було, не було можливості. Тобто це небагато. Ми вивозили, я так скажу, 5, 5 автобусів. Ну, по 30 чоловік це, грубо говоря, навірно. 350 десь людей ми вивезли, якщо не більше. Більше того, ми у нас деколи даже були місця вільні і сусідня громада, Якимівська, до нас також зверталася. Якщо були місця, ми брали людей з Якимівки, також вивозили їх. Теж. Але про це говорять особливо на третій рік повномасштабного вторгнення, що люди, які не в багатоповерхівках, які на своїй землі, в своїх хатах, по перше, дуже тяжко було переконати виїжджати а по-друге, де їм знайти себе. На іншій території, так вільні, так українські, але вони прив'язані до землі, ти більш такої землі, як в Кирилівці. Що тут? Знаете, скажете? Сьогодні я все ж таки хочу на, на, ну, замітити такий факт, що ну, будемо казати так, що ми біженці. Да? Тобто так. ми ну, виїхали. Так, да, так. Бросили, бросили свої домівки, виїхали сюди, повинні тут знімати, наймати житло, шукати роботу, щось отримувати. хоч. В когось це краще виходить, в когось є якісь збереження, в когось є якийсь бізнес, хтось лишився всього. Виїхав сюди, буду казати, голий боси. Да, так, да. так. Тому е, сьогодні я все ж таки вважаю, що цих людей забувати не можна. І треба допомагати. Наскільки на це державному можна. Рівні, так, так. І на державному, і на місцевому. Ми також допомагаємо нашим переселенцям. У нас працюють програми, угу. і виплати робимо, угу. і допомагаємо. Допомагаємо навіть ну, фінансово само собою, а от продовольчі uh -huh. набори, хімія побутова, це також стараємось де тільки можна доставати, передавати, виділяти. Більшість тих, хто виїхав в Запоріжжя все-таки, чи поїхали по інших. Знаєте, якби градірують. Uh -huh. Тобто люди приїжджають і як тільки uh -huh. починаються якісь обстріли. Багато людей виїжджає, потім стихло повертаються сюди. Ну, більше, більше всього кирилян тут в Запоріжжі. Багато кирилян виїхало за кордон. Чому виїхали за кордон? Тому що не було можливості виїхати сюди. Не всіх пропускали. А, Ага. не завжди цей коридор працював через Васильівку і через... Оріхи, по-моєму, там, да. ну, там десь через пологі. Хто змог, виїхав, хто місце. Це тільки в кин... 22-му ще можна було далі. Да, а а в кінці вони ж перестали випускати молодих хлопців, ага. чоловіків призивного возросту. Тобто ти підеш туди, одразу будеш воювати. Тому люди вимушені були поїхати через Крим, Крим. через Грузію, виїжджали за кордон, і там осіли багато сьогодні, дуже людей все ж таки за кордоном. Наших людей, uh -huh. ті, які опинились в окупованих територіях. Не тільки Кирилян. Я uh -huh. вважаю, це всі території так. Люди поступали, тому що боялись сюди. У нас одна родина питалася три рази проїхати. Не пропустили. Uh -huh. Син молодий, все, вертайтесь, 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 вертайтеся. Тоді вони вимушені були поїхати. Так вони в Прибалтіки зараз і сидять. Uh -huh. Працюють, роботу знайшли, все працюють. Що скажете, ось третій вже курортний сезон буде в Кирилівці. Що, що знаєте про те, що там зараз? Як це переживаєте, і що ми маємо знати і робити, ну, принаймні, із з того, що можемо? Ну, я скажу так, до початку війни Кирилівка процвітала. Бюджет громади був достатній. Ми могли, я завжди казав, що нам е, больниці, школи ремонтувати не треба, ми це все зробили. Нам ага. треба робити фонтани, треба робити тротуари, тобто Красиво, е е наш курок е е е е е е привлекательним. Да, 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 да. Але і я скажу так, що до 2 мільйонів туристів приїздило за сезон до Кирилівки. 2 мільйони, е е е у нас 20 кілометрів пляжів, більше 500 баз відпочинку. Тобто, це все працювало. У нас не було такої бази відпочинку, яка б влітку б не працювала. Ага, Всі да, Що ми маємо і... на сьогоднішній день, вже третій рік поспіль, сезону в Кирилівці нема. І не буде. Не тобто це ті слова, які я вам сказав, от, е, як було там, да, що е, на сьогоднішній день. І червона риба ж була, так? Ну, це ж ага. згадували. Ви знаєте, червона риба була давно. Ага. Ми її теж пам'ятаємо смутно, але вона почала останні роки з'явитися. Е, ага. Чому не стала червона риба? Я вважаю, що це, звісно, Браканьерські її виловили, а ага. по-друге, завжди були ще при Союзі риба розвідні заводи, які... Розводили малька і запускали, і тоді ця риба могла нормально. Так понятно, що коли її ловиш, а ну, про нічого не та, держи. і бракогірство, і корупційні, да. я пам'ятаю, ці теми відпорушували да. теж так. Що от що касається угу. курортів, я скажу так: на сьогоднішній день я так розумію, що більша половина баз відпочинку просто розікрані, ага. практично на кожних присутні військові російські, деяка частина баз відпочинку Хазяйни все ж таки їх оформили на okay. Росію, працюють, платять податки, але все одно відпочиваючих у них нема. Тобто є якась обмежена кількість. Так сказати, курорт виходного дня. Так. Приїхали на два-три дні Мелітополь, Енергодар. Може, Заїхала. десь хтось uh -huh. заїхали, якісь родичі військових приїхали там відпочити, які тут. Воюють. Я так розумію, це я так допускаю. Да? Ну і е, якась кількість баз це аджаті. Угу. Аджаті, які навіть там декілька баз, по моїй інформації, працюють чуть не круглий круг, круг, ага, рік. Круг, ага, круг, ага, круг. ага. Для чого? Це щоб якийсь досух для російських військових бути. В соцмережах телеграм-каналу Бердянська 24» опитування запостили. Чи вірите ви в туристичний сезон в окупованому Бердянську? Абсолютно більшість підписників впевнена, що повернення справжнього короткого статусу і напливу відпочивальників можна очікувати лише за умов деокупації міста. Це те, що стосується Бердянська, і ще знову така болюча інформація про те, що дуже багато дельфінів гине у Азовському морі. Через російські кораблі і локатори і в Азовському, і у Чорному. І про це знову кричать екологи. Навіть не можуть порахувати ці всі збитки, які зараз відбуваються. І все це. Ну я так, скажу так. У нас дельфінів було не дуже багато, вони тільки почали з'являтися. Тобто, от на узбережжі Кириловки останні 3-4 роки перед війною почали з'являтися дельфіни. Їх було не дуже багато. Угу. Раніше їх було дуже багато. Потім вони десь. Зникли, може, в Чорне море перейшли. Все, потім почали опять з'являтися. Е, ситуацію на щодо дельфінів не скажу, але ось е, моя думка така. Да? Ну, Берем Кирилівку в цілому, да? це ось е, таке невеличке селище. Да? У нас е, по громаді 6,6 тисяч мешканців ага, всього. Ага. І кожний мешканець, який. Е, Має здоровий глузд, він заробляв собі гроші на цьому. Так. Заробляв гроші, тобто йому хватало на життя, він спокійно мог прожити год. Хто займався відпочиваючими, також давав кімнати, хто вирощував якусь сільгоспродукцію, хто вирощував свинину, там м'ясо, все займалось. Кожен, хто хотів, міг заробляв, робити, міг так, заробити так. завдяки крилки. Тобто приїжджали із ближайших сел, продавали там свою продукцію, там і вино, і все, все, все. То, то. Люди на цьому заробляли. Люди мали якусь копійку. Сьогодні люди, я кажу, коли в Кирилівці... Любима мечта Кирилівського зятя було заасфальтувати тещі на город. Тобто, для чого це? Щоб не садити цю картошку, тому що 10 видер посадив, 11 викопав. ну, де відро взялось, непонятно. Для чого? Це все було застроєно Під відпочиваючих, оскільки раніше я пам'ятаю, коли я приїхав десь в 90-му році, держали свиней, тобто було своє хазяйство і держали відпочиваючих. Тобто, Це було все в місті. Сьогодні вже ушли від цього. Я знаю, у нас постійно. Скандали йдуть на той почві, що хтось якийсь сусід держить свиней, вони воняють, нельзя. Давайте да, у да, нас, давайте, ми ж да. заложники ситуації, ми не знаємо місцевої влади, не знаємо, як з цим побути. Ми починаємо цього сусіда переубіждати, ну, будь-чоловіком, обері цих свиней, тому що убирай у них, щоб вони не воняли, щось зробили, ага. тому що. Ну, одні зарабатують, всі вокруг погані, він хороший. Так, так. Тут як то треба позицію займати і непонятно яку. Йому треба заробити. Він не хоче держати віддихаючих, він хоче держати да. да, да. Сьогодні, мабуть, все ж таки Кирилівка вимушена буде повернутися до тих часів, да, опять mm -hmm. тримати курей, свиней, кролів, натуральне городи, господарство да, да, для, того, щоб для того, mm -hmm. щоб. Ну або запрошувати, або хтось приїде, а хтось приїде, а кормиться то як то треба, тому так. що доходів немає. Якщо доходів від курорта були конкретні, да, ну, от, я держав відпочиваючих, я знав, що я три місяці поробив, я собі на год заробив на рік угу. І ще можу угу. щось підстроїти, підремонтувати, все. Поліпшити так, так. так, ну, так. так да. А щодо мінної небезпеки, що там? Чи поки вони там намагаються використовувати Знаєте, Кирилівка там? знаходиться в такому місті? Це так називаємо да, що туди, uh -huh. в принципі. Там же не було ніяких бойових дій, да той тобто, військові туди заїжджали, вони заїжджали, дивилися, вони удивлялись. Ага. не удивлялись. До мене раз коли до нас заїжджали, вони заїхали і со мною. Так я в кабінеті. Я всіх, коли заїжджають, у нас було з першого дня початку війни, ми зробили. Цілодобове чергування. Ага, ага. Хлопці десь порядка 60 хлопців ходили, дежурили, ми по секторам розбили весь населений пункт і ага, старостати, ага. все. Тобто, яка машина заходила з зетками, ми вже знали. В селищній ага. раді ага. сиділи, теж цілодобово діжурили. Повідомляли, ми приїжджали сюди, всіх відправляли, особливо якщо були на роботі дівчата, заливалися ага. тільки два-три чоловіка, і от що вони заходили, і він приходить, каже, ой, як у вас тут красиво, ой, як у вас тут добре убрано чистенько, все. Тобто, це в період війни ми теж робили, комунальники працювали, всі тобто, ми знали свою роботу, ми робили все для того, щоб люди, ну понятно, війна всі переживають. Всі хочуть сховатись, всі хочуть виїхати. навіть так, от коли і виїхати, Три далі, дні так. війни, чотири пройшло, з хлібом проблеми. Ми хліб почали, хлібзавод запустили. Возимо, купуємо на хлібзаводі хліб, завозимо в магазини ага. а, за налічку, перепродаємо, віддаємо, нам потім повертають налічку, оп'ять їдемо, беремо. Отак було, тому що ага. доставки не було. Ага. І я дивлюсь, люди починають чуть ли не битися за цю буханки хліба, тому що там більше буханків в руки не давали. Було і таке, і приходилось виходити. людьми размовляти успокаювати їх що да, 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 да. да, да. ну, ж три дня війни а ви уже за кусок хлеба начинаете друг з другом воеювати Ну це неправильно і таке було. <гум> було багато людей, які приходили, просто казали, от давайте щось будемо робити, давайте підемо будемо. Ага, наша, ага. наша основна задача, я десь зберігати людей, сохранити спокійство, цілісність. Тобто Ми не можемо сьогодні піти, якогось кацапа прибити. Ага. Потім... Завтра прийдуть, приб'ють 10 наших. І що тоді ми будемо відпочивати. Ну, тобто задача місцевої власті не заключалась в тому, тому що ми розуміли, що ми в глибокому тилу, допомогти нам ніхто не допоможе. І то, що ми там зробили, це було б... Безполезно, будемо казати так, але наша задача була вижити там, наскільки можна допомагати людям. І ми це робили. Ну, ми вже сказали, і я відчуваю, наскільки вам важко про це говорити. Що дійсно, те, що зараз відбувається на третій рік повномасштабного вторгнення і третій рік повномасштабної окупації, втім. Може на завершення цієї розмови, як зараз вам чи складніше ніж раніше підтримувати зв'язок із кирелянами, їх надихати, тому що знаєте, одна справа, коли всі чекали, от от два-три тижні, да і ось ми вже повернемося, а потім 22, 23, двадцять третій, ось вже 24, й і нове літо. І розуміємо, що ще не швидко, і що треба бути витривалим. Як у вас оце спілкування з громадою? Ну, ви знаєте, спілкування з громадою чим далі, тим складніше проходить, тому що е, люди всі запугані. Люди всі запугані, постійні обшуки, час від часу приходять, а не знають, хто український настроєний, ага, хто ага, російський. Ага, ага. Е, тому вони ходять час через час, перевіряють. Практично всіх вже заставили отримати паспорти, отримати ага, паспорти. Ага. Ті, хто це зразу не зробив, почали робити сьогодні, у них сьогодні вже великі проблеми. Ті, хто не оформлював там пенсії і все остальне, почали оформлювати, тому що Україна вже не всіх може забезпечити там, не тому, що ну, це все-таки важко. Третій рік війни, і сьогодні я розумію, що всі гроші повинні йти над перемогою. От, тому е, важко людям там, і от вони які питаються, там у них починаються великі проблеми. Тобто ті, хто одразу не зробив, починають робити сьогодні, і звісно, у них це угу, не просто. виходить. Да. Там залякання ті, хто виїхали, чи є зв'язок з ними, чи є а, з ними комунікація. Ну, ясно, що допомагаєте, але а, тут. Так, да, спілкуємось, спілкуємось дуже рідко. Люди балакають в основному. Угу. Як правильно, загадками, тобто вони нічого не кажуть, вони бояться розмовляти, вони розуміють, що у них там все все прослуховується. Тому інформація практично мізерна. те, що узнаємо, те, що е, на їхніх каналах, інтернет-ресурсах вичерпуємо, дивимося, що там проходить. Там тільки гулянки в них, і uh -huh. то на цих гулянках ніхто не присутній. Тобто місцевих жителів майже немає. Uh -huh. Ми до війни відремонтували, зробили реконструкцію Азовського будинку культури. Це uh -huh. був дворець красивіший. Ми проводили колегію обласну. Там у нас всі, хто там не був, всім подобалось. Це було дійсно проведення іскусства, красиве таке здання. Прийшли кацапи, що вони зробили. Вони зробили з нього спортзал. Вони повивозили туди кресла дорогі, красиві, вони повивозили все, поставили туди ринги, поставили туди все. Це у них спорткомплекс. Mm -hmm. Другий дом культури теж був у нас в хорошому стані, Кирилівський, але він трошечки йому треба було вже робити ремонтік. Внутрі там нормально, з понаружі треба було косметику робити. От вони його залишили mm -hmm. як дом культури, mm -hmm. а цей перетворили в спортзал. І те, що ми робили, те, що ми робили, ми виграли е, грант, німецька фірма е, робила нам капітальний ремонт амбулаторії нашої Азовської. І так вийшло, що ми це почали якраз перед війною робити. з осені почали, і ми повинні були весною вже туди заходити. Угу. І підрядник вже зняв кришу, якраз пішли дощі. Це було вже осінь глубоко, ну, у нас там э, холодає набагато пізніше, тому uh -huh, uh -huh. вони накрили тільки гідробар'єром, вони успіли ще поставити метал, і так це здання залишилось. Зараз uh -huh, uh -huh. чую, виступає там колаборантка, ця кімівська, яка больниця підчинила, от Україна бросила, розваляла, все нічого не зробила. Ми тепер винуждені все це наділувати. Получається, ви ж нам не Ну, зробити. Ми купили для Азовської школи, наша у нас загальноосвітня школа, це порна була наша школа заклад, купили красивіший забор. І так вийшло, що його привезли взимку, і ми думали його навесні ставити. Підрядник повинен був нам його поставити, але... Війна нам не дала, цей забор стояв, вони його поставили, кажуть: от ми новий забор поставили, Красно. встановили, купили. Сток. Тобто популізм дешовенький. Ну, і брехня на брехні. На брехня, та, і та, це та. ж ми розуміємо, що киреляни це знають. Тому що вони знають, хто його купляв, хто його привозив, де він стояв, схожений, був все. Але ну але... популізму там хватає. Так, ну тому що там вся. Імперія брехні, Союз yeah. заявський зла, а це імперія брехні. Даже пам'ятник Жириновському чи меморіал. Там Жириновському біля кладбища поставили. Це ж про як після мене була Катерина Оманець, вона uh -huh. від партії Жириновського. Це ж вона йому там даже меморіал поставила. Ну, зараз сидить, десь кажуть, закрита, тому що її там десь Теж, ага. проварувалась дуже сильно. Дуже вдячна, що прийшли, поділилися і спогадами, які такі важливі. І Кирилівка для нас всіх дуже дуже важлива, тому що це буде знаком того, що ми знову. В Україні всі После і... перемоги так. всі всіх чекаємо в Кирилівці. Так, да. так. Дякую. В найкращій нашій Кирилівці, яка відновиться. Дякую. Спасибі вам величезне, Іван да, Малеєв, Так наш очільник і... Кирилівки, Слава так. Україні, героям. Слава Тадіо на дотик на дотик.